Для планування та оцінки результатів комплексного лікування вроджених незрощень піднебіння проводимо визначення антропометричних показників незрощених фрагментів верхньої щелепи за методом Брауман. Трансверзальні розміри щелепи визначаємо вимірюванням відстані між точками. С1, С1 штрих, що відповідають медіальному краю ікол, С2 та С2 штрих, що відповідають дистальному краю ікол, Q та Q штрих, що відповідають переходу альвеолярного відростка в тверде піднебіння. Пі та пі штрих, що відповідають краю альвеолярного відростка незрощених фрагментів. Ті та ті штрих, що відповідають краю базису щелепи. Сагітальний розмір щелепи визначаємо як довжину перпендикуляра від точки I, яка відповідає різцевому сосочку, до лінії Ті штрих.